Противник зазнає значних втрат, особливо у живій силі. Зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів. Гряниківка Харківської області, Кремінна і Білогорівка на Луганщині, Виїмка, Федорівка, Васюківка, Бахмут, Іванівський і Кліщіївка Донецької області та Залізничне на Запоріжжі. В той же час противник